Ми працівники патрульної поліції, ти у нас брала участь в конкурсі, правильно? Зайняла призове місце. Це твій малюночок, можна, будь ласка, його? Так, так, це він, дійсно, він дуже крутий, ти молодець, сама старалася? Так. Так? З мамою. Тобі допомагали? Добре, дуже круто, нам дуже сподобалось. Тому від нас ти отримуєш приз. Ось, тримай. Дякую. Тримай. Там, зрозуміло, там ще є подяка. Подивись, подяка. Сувеніри є. Термокружка. Будеш холодні вечори зимні пити чай. Подяка патрульної поліції. Те, що ти приймала, вже займала місце. І солодкий сюрприз на Різдво все-таки. То й ти молодець. Тримайте ще одного, таке маленьке. Давай п'ять. Так патрульні поліцейські зустрічали переможців конкурсу, який вони оголосили до Різдва. Вітальна листівка поліцейському. Майже з 300 робіт обрали 7 найкращих. Серед них і малюнок Олександри. Дівчинка розповідає, малювала олівцями, які їй приніс Святий Миколай. Допомагала їй мама. Ми вирішили привітати патрульну поліцію, так як вони борються зі злою силою. Грінч – це я сама зла сила. Тому сюжет був малюнку такий. Чуть-чуть допомогла дитині, вона розмалювала і отримали такий гарний малюнок. Мені дуже сподобалося малювати, тому що дуже хотіла виграти. Дуже ми вдячні, що якась радощі в цей просто нелегкий для нас час, що діток не забуває патрульна служба і що стоїть на охороні в такий теж нелегкий час для нас усіх. А це другий переможець конкурсу Артем. Його малюнок в числі кращих серед учасників від 6 до 9 років. За фантазію і образ поліцейського у вигляді котика хлопчині дозволили посидіти за кермом поліцейської автівки. Я поки потримаю, сідай за кермо. Давай коротенько розповім все те саме, що у всіх автомобілях. А це у нас проблискові маячки вмикаються. Нам постійно приходять повідомлення в нашій батьківській групі, де постійно виставляють якісь конкурси, малюнки, поробки. Ну і ми взагалі-то приймаємо участь, не завжди, але стараємося. І були також конкурси для ЗСУ, ми теж приймали там участь. Знаєте, як то кажуть, ми не можемо чимось так допомогти тим самим поліції, але ми можемо підняти настрій якось таким чином, і дитині приємно. Це котик поліцейський. Я подумав, мав зразу ідею його мамі сказав, потім вона сказала, давай намалюємо, і ми намалювали такий малюнок. Загалом патрульні відзначили 6 дітей з Кривого Рогу та учасницю конкурсу з Черкаської області. Подяку та подарунок їй надішлють поштою. Всі дітки отримали подарунки і окремо кожна дитина отримала подяку від нашого командира полку. Надія Шевченко, Дар'я Юськова, Вадим Діденко. Цей день.